Слово Твоє, світло перед ногами моїми, світильник на стежках у мене. По ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико, преподобні, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, в цю п'яту неділю Великого Посту, Святе Євангеліє вказує нам на Ісуса Христа, який разом із своїми учнями підіймається до Єрусалиму. Це восходження означає не тільки якийсь топографічний вихід на висоту тої гори, де знаходився Єрусалим, того місця, де згідно передання Авраам приносив у жертву Богові свого сина Ісаака. Того міста, про яке каже Христос, яке убиває пророків і каменує тих, кого Господь Бог до них посилає. Те місто, те восходження означає завершення земної місії Ісуса Христа. Восходження, яке означатиме Його хресну смерть, розп'яття, але теж і славне і триденне воскресіння. Углядаючись у цю картину, коли Христос іде попереду, а за ним йдуть сумні, перелякані учні, так згадуються слова псалмопівця про світло. Слово Твоє, каже пророк, є світлом перед моїми ногами, є світильник на моїх стежках. І тим учням Христос об'являє, втретє об'являє, що Він йде до Єрусалиму, щоб померти, щоб віддати своє життя як викуп за багатьох. Але цікаво, що сьогоднішнє євангельське читання можна умовно поділити на дві частини. Перша частина – Христос об'являє своїм учням грядучі події. На другу неділю ми вже його побачимо, як він славно входить у Єрусалим. А друга частина нам показує начебто разючу різницю життєвої перспективи, яку в наступних днях собі малюють його учні. Яків і Йоанн, сини Заведеєві, думають, що Христос іде для того, щоб взяти владу в свої руки. Як земний Месія, восісти на престолі земної слави. І вони, мріючи про своє майбутнє, кажуть до нього: «Учителю, хочемо, щоб ти сповнив те, що ми в тебе просимо. Дай нам сидіти одному праворуч, а другому ліворуч у твоїй славі». Які різні перспективи, Божа і людська, які різні розуміння, що таке слава? Слава в очах Божих і слава в очах людських. Вслухаючись в Боже Слово, давайте ми радше звернемо увагу лише на три слова, які чуємо у сьогоднішньому євангельському читанні. Це слово «слава», слово «хрещення» і слово «чаша». У земній перспективі, в перспективі людини, слава людська означає брати, приймати від інших почесті. Слава означає влада. Як ми сьогодні дивимося на різні пам'ятки того часу про тріумфи царів Месопотамії, Єгипту, бачимо, як
Раби приходять прославити свого правителя і приносять йому дари. Людська слава означає брати. Брати через пригноблення, часом приниження, панування над іншими. Тому, каже Христос, князі верховодять, вельможі утискають. Але це не та слава, яку йде приймати Христос у Єрусалимі. Слава Божа, слава нашого Бога, Творця і Спасителя полягає не щоб брати щось в людини. Бог у нас не потребує нічого для своєї слави. Слава Божа полягає у тому, щоб давати. Бог є джерелом життя, джерелом відродження, зцілення, спасіння людини. І Він прославляється тоді, коли дає. Дає все те, чого людина так потребує, без чого вона не може жити, без чого вона не може бути людиною. Тому-то Христос так іде у Єрусалим, щоб прославитися, восісти у своїй славі. Але Його славою буде момент Його розп'яття. Тому-то, говорячи про ту славу, яку побачать Його учні у Єрусалимі за кілька днів, Він говорить про хрещення. Тому що Він іде зануритися у всю повноту людської істоти, всю повноту людського існування. Він іде, щоб зануритися у людське страждання і людську смерть. Це є те хрещення, яким Він іде хреститися. Він іде зануритися у глибину людського страждання, щоб занурити людину у глибину свого божества і дати їй життя вічне. Та чаша, яку Він іде пити у Єрусалимі, в Старому Завіті означає чаша гніву Божого, яку має випити до кінця грішник. Але Він іде перетворити цю чашу на чашу своєї власної крові, яку хоче дати своїм учням на Тайній вечері, як джерело життя вічного. Цікаво, що питає своїх учнів, чи ви готові, чи ви хочете моїм хрещенням хреститися і мою чашу пити? Вони кажуть, готові, але не знають, що кажуть. Цікаво, що саме Яків буде першим мучеником серед апостолів, який загине у Єрусалимі близько 44-го року після Христа. Він буде хреститися тим хрещенням, про яке сьогодні чує від самого Христа і буде пити його чашу до кінця. А це Йоанн, це ніхто інший, як Йоанн Богослов, його учень, його улюблений учень, який спочине на грудях Христа на Тайній вечері. Той Йоанн, який єдиний з апостолів, лишиться разом з Марією біля Христа і буде бачити момент розп'яття і смерті Христа. І опише цю подію як момент прослави Сина Божого. Саме він зафіксує ці слова Христові. Прийшла година, Отче, прослав свого Сина. І сьогодні, коли ми споглядаємо на ікону розп'яття Христового, ми там бачимо надпис «Цар слави». Момент розп'яття буде моментом, коли ця слава Божа через хрещення Христове і його чашу вилиється на людину,
як дар Його вічного життя і відкуплення. Це й те служіння, яке йде Христос звершити. Не йде утискати когось. Не йде приймати славу від людей. Ні. Він іде, щоб прийняти славу. Радше прославитися своїм Отцем Небесним. І віддати своє життя як викуп за багатьох. Слово Твоє – світло перед моїми ногами. Дорогі в Христі, брати і сестри, так часто стається, що людина, яка живе у тому світі, в той чи інший спосіб шукає слави, шукає влади. Коли ми сьогодні побачимо, в якій формі земна сила і влада звершується, бачимо дві форми. Це є авторитаризм і деспотія, коли хтось заставляє, примушує людей, забирає у них те, чого хоче. А інший вид – це є популізм, коли хтось намагається приподобатися низьким інстинктам хтивості сучасної людини і таким чином бути від неї у високому рейтингу, в прославі. Але сьогодні нам Христос відкриває справжній зміст своєї влади, влади Божої над людиною і над світом. Божа влада означає служіння. Тому каже Христос, я прийшов не щоб мені служити, але щоб послужити і віддати своє життя. Цікаво, що зараз ми з вами зібралися на службу Божу. Це ніщо інше, як момент, коли наш Господь і Спаситель зараз, сьогодні, хоче прийти до мене і до вас, щоб нам послужити. Він зараз хоче нас запросити стати причасниками чаші Його крові. Він нас хоче запросити, як своїх учнів, не боятися увійти навіть в страждання, в терпіння, які є невід'ємною складовою людської дійсності поза раєм. Чому? Бо там, на дні людського страждання, Він нас випередить. Він буде нашим світильником. Навіть серед темряви, гріх, страждання і смерті, Він завжди буде випереджувати нас у нашому земному шляху. Але у свою чергу буде нас запрошувати бути причасниками Його служіння людині. Не боятися нам, християнам, прославити Бога. Прославити Бога тим, що ми будемо готові віддати те, що маємо. Ким ми є для потреб, для служіння сучасному людству. Тим людям, які у стражданні під час війни є поруч нас. Сьогодні Христос питається мене і вас, чи ви готові хреститися тим хрещенням, яке я хрещуся, і пити чашу, яку я п'ю? Цікаво, що християнська духовість завжди полягала в тому, що християни є ті, які намагаються виявити, прославити Бога у своєму житті. В молитві «Отче наш» ми молимося, «Нехай святиться ім'я Твоє». Що це означає? Коли ми служимо, подібно як Христос послужив нам, іншим людям, у нас святиться, прославляється Боже ім'я. А коли ми готові в любові до Бога і ближнього навіть пожертвувати собою, наше життя стане спасінням для тих, кого ми любимо. Цікаво, що святий Папа Лев Великий говорить про те, що це є зміст справжнього посту.
коли ми постимо, а наш піст стає хлібом для інших. Коли те, що ми для себе не споживаємо, віддаємо потребуючому, це перетворюється на справжню славу Божу. В моментах тяжких страждань нашого народу під час цієї злочинної війни просімо Господа, щоб йшов сьогодні перед нами до Єрусалиму, щоб Його Слово було нашим світлом, а Він був нашим світильником на тих темних дорогах земного страждання, яке переживаємо. Вглядаймося пильно в нашого Спасителя, в Його славу, і шукаймо слави не від людей, а очікуємо, шукаймо тої слави, якою нас, люблячих Бога учнів, сам Господь прославить, коли ми, в свою чергу, будемо служити іншим і віддамо навіть своє життя для життя і викупу багатьох. Амінь. Слава Ісусу Христу!